Ще раз, будь ласка, приділіть ваші документи. Маєте їх обізусити, щоб на вимогу ви відповідали. Ви бажаєте їх розробити? Медзаклад. На вимогу будете. Медзаклад. Ви будете? Ми вже в медзакладі хочете прийти. Відмовляється? Ще раз, будь ласка, посвідчення водія. Пустіть. Моїх рук, будь ласка, ні. На даний момент. Будь ласка, не заберіть руки, будь ласка. З моїх рук, ви зобов'язані, і я не буду вас забирати. Добре, ще раз, давайте. Подивляйте його, дивіться. Мартинюк Євген Миколайович, правильно? Водію було запропоновано пройти огляд невизначеного стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу, а також проведення такого огляду в медичному закладі. Однак водій в присутності двох свідків відмовився від проходження такого огляду. Відповідно, з урахуванням положень правил дорожнього руху Кодексу України про адміністративні правопорушення по відношенню до водія були складені адміністративні матеріали за частини першої статті 130 КУП. Особа відмовилася відповідно від проходження огляду на визначення стану алкогольного сп'яніння, і відповідно така відмова несе за собою закінчений склад адміністративного правопорушення, передбачене статтею 130 КУП. По даному факту буде проведене службове розслідування, і вже його, по його результатам ми будемо робити відповідний висновок. Станом на сьогоднішній день він виконував свої обов'язки.